Напередодні Дня української писемності та мови, який ми відзначаємо щорічно як державне свято, 9 листопада відбулась зустріч юних журналістів Бродівського педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича з поетом і прозаїком, одним із щільних представників дисидентсько-самвидавського руху в Україні Ігорем Калинцем. Про зустріч далі. Одного з наймолодших свят Незалежної України, Дня української писемності та мови. З того часу, як літературна мова стала на важкий, але плідний шлях свого розвитку та державного становлення, на цьому шляху її супроводжували і перепони, і заборони, і плач, і сльози найкращих її синів та дочок. У найкритичніші і найважчі часи з'являлись особистості, які виводили українську культуру на нові обшири і давали надійні крила для зверту. І сьогодні ми маємо честь спілкуватися з людиною-легендою, з людиною-епохою, яка, як і багато її однодумців, поетів нової генерації 60-х, 70-х років, винесла тяготи переслідування, арешту, заслання, яка своєю безкомпромісністю вчить людей свободи була і досі залишається прикладом для багатьох. Перед нами, дорогі друзі, митець, який зібрав у своє мистецьке гроно безліч талантів. Це будинок національного відродження у Львові, поет, прозаїк, публіцист, науковець, дослідник, громадський діяч Ігор Калинець. Ігорю Мироновичу. Особливо легенда. До легенди ще далеко. Ваша творчість відкриває для нас, ваших поціновувачів, великий політичний і громадянський контекст сучасної України. Тож, я надіюся, що сьогодні це відкриття зробить для себе і наша аудиторія, студенти педколеджу імені Маркіяна Шашкевича, учасники гуртка «Журналістська майстерність літературної студії» та математично-поетичного гуртка і запрошені, шановані наші гості, на цю зустріч. Отож, розпочинаємо. Шановні гості, ми раді вас вітати у нашому закладі. Власне, про ваші дитячі та юнацькі роки, Ігоре Мироновичу, відомих нам джерелах досить скупо написано. Тож, довідувалися ми із ваших інтерв'ю, опублікованих у пресі різних років. Ми знаємо, що ви народились 9 липня 1939 року у Ходорові на Львівщині. І хоч покинули містечко 1956 року, коли закінчили середню школу і вступили до Львівського університету, до нині не перебуваєте зв'язків із містом. Бо з Ходоровом пов'язані не тільки дитячі враження і спогади. Ми там не тільки джерело натхнення, там люди, що дали вам життя і виховали у здоровому національному дусі. Ігорю Мироновичу, так хочеться дізнатися, яким ви були у дитинстві, кого любили, з ким товаришували, які предмети любили найбільше і, звісно, коли почали писати. Ну, ви мені зіпсували всі мої плани. Я вам вести таку розмову, починаючи від короля Данила, ну, а ви починаєте від мого дитинства. Ну, що я можу сказати? Та, було дитинство, ну, як кожної людини, гарне. Але це були дуже тяжкі часи, і мені би не хотілося дуже розводитися про ті часи, бо я був не тільки в Ходорі, а під Ходором є таке село Городище Королівське. І в час війни ми там були, перебували з мамою. А батько ховався по лісах, ховався, ну, від радянської влади. Він не був ОПА, але він був зв'язаний з хлопцями ОПА і разом з ними перебував на нелегальному становищі. Бо його брат був взятий до Червоної армії тоді, і він тут же загинув десь в Прусах, ну, тобто мій стрийко. Ну і очевидно, тато, щоб уникнути такої ситуації, то
вирішив не йти до тої армії на загибель. А там в селі, як в селі, село було партизанське. Звечора приходили наші хлопці до бабусиної хати. Я, так би мовити, був серед них, вони там вечеряли, чистили зброю. Ну і приходив мій батько також там. Ну, одним словом, така була ситуація в дитинстві. Весь час десь горіли хати, були постійні вивози, арешти з того села. Хлопці гинули в Криївках, навіть мої родичі, ну, може, трошки далі. Так що таке було дитинство. А в Ходорі вже було спокійніше, бо то вже я пішов до школи, там тільки ходив дивитися під будинок НКВД, а це був будинок моєї тети, яка мусила виїхати, та слава Богу, що виїхала за кордон тоді за німців, ще встигла з Войком. Ну а там було КГБ, і там під КГБ клали тих убитих хлопців, партизанів, щоб люди йшли, пізнавали. Ну, хто не витримував з батьків чи з матерів, так би мовити, признавався чи плачем, чи якимось іншими способами. І ясно, що очікували тоді вивозу. Їх вивозили на Сибір, як батьків чи родичів бандерівців. Ну, таке було. Ну, але потім молодість, то є молодість, то є канікули, футбол. Футбол, що там ще, ріка, ну, то й всякі інші забави. Забави, про яку там поезію, але я бавився, робив в хаті такий маленький театр, не знаю для кого, ну, може для батьків чи для кого, і це. І треба було до того театру писати якісь маленькі п'єси, я щось там писав. Ну, а потім вже в старшому класі, коли закохався, почав писати любовні вірші. Та, але зовсім не думав, що доля мене так поведе, що я буду якимось літератором. Ну, але мав добру вчительку з української мови, літератури, яка зробила з мене, власне, такого літератора. Зробила, бо чомусь вибрала мене для тої мети, а директор школи, він був сам східняк, десь з Великої України, він вибрав мене як математика. І така точилася боротьба на протязі 8, 9, 10 класу, хто переможе. Ну так вийшло, що один моїм старших товаришів, це був Богдан Горінь. Може, таке прізвище ви чули, він, власне, закінчив нашу школу і часом з'являвся і розповідав, як то він на філологічному факультеті і що я маю бути там. Ну, я так потрапив до університету. Ну, в університеті вже писав теж поезію, але абсолютно не думав про якусь свою поетичну долю, що я буду поетом, що я буду літератором. Просто так. Ми всі на філологічному факультеті бавилися в поезію, віршували. Ну, та й таке, нічого цікавого. Під час навчання в університеті ви познайомилися із своєю майбутньою дружиною, письменницею Іриною Стасів-Калинець, а по закінченню університету одружилися з нею. Розкажіть, як це було? Якою була пані Ірина? Ви все знаєте. Я навіть не знаю, для чого ви мене то все питаєте. Все це вже вам відомо. Ну, але про цей випадок я мушу розказати. Я вчився, власне, в університеті, було гарне товариство. В товаристві були ті люди, які, кілька людей, які відсиділи. А за що відсиділи? Бо був битий письменник Галам, який плював на папу і плював на всі українські святощі. І його прибрали. Понині невідомо, чи його прибрало КГБ, чи його прибрали такі наші хлопці з підпілля.
А цю ситуацію використала КГБ, використала, бо арештувала дуже молодих людей, старшокласників і студентів. Ну, підозріння, що вони могли бути, так би мовити, наближені до тих людей, які прибрали Галана. І вони всі діставали по 10 років, але помер, слава Богу, тоді Сталін, і вони посиділи 4 чи 5 років і вийшли на волю. І декому з них вдалося в 57-му році, бо Галана вбили в 50-му, в 57-му році поступити до університету. Бо це був єдиний такий рік, коли ті молоді люди зуміли поступити. І я вчився серед таких хлопців. Їх небагато було, 4 чи 5, але це була душа нашого товариства. Вони були мудріші, вони були більше знали, вони знали про, так би мовити, про те, як відбувалося це наше повстанське життя. І тому наше спілкування було нам на користь всім. А товариство, що ми були молоді, то ясно, що ми були веселі і не тільки сиділи і політикували, і слухали спогади тих старших товаришів, але і забавлялися, як завжди це роблять студенти, ну, принаймні молоді люди. І тоді, власне, і я познайомився на літературному гуртку з Іриною. Вона поступила на 2 роки пізніше, чи навіть на 3 роки пізніше від мене. І на гуртку вона запитала про мене. Хотіла побачити, як я виглядаю. А чому хотіла? Бо ми були кілька років тому в журналі «Жовтень», тепер він «Дзвін», були поміщені наші віршики. І мій один віршик, і її віршик. І вона собі чомусь запам'ятала мій віршик, і запам'ятала прізвище, і каже, де, власне, той автор того віршика. А то показала, ось він тут сидить перед тобою. Ну і так ми познайомилися з нею тоді. Я ввів її в своє товариство, ми були вже на 3-му чи 4-му курсі, вона на 1-му. Але вона дуже гарно вписалася в наше товариство, вона писала тоді вірші, була товариською, забавною, а вона була львів'янка, а ми переважно всі були, так би мовити, приїжджі з провінції. Ну і тому могли прийти до неї на помешкання і там собі побути, чи на її родинах, чи на якихось інших святкових датах. Ну і от так сталося, що потім, коли я вже закінчив університет, ми одружилися. 5 роки, а й, власне, були в Русі опору. Ми знаємо, що саме тоді розпочалася ера самвидаву, коли передруковувались, переписувались, перефотографовувались ті твори, і запідозрених у розповсюдженні такої літератури обшукували, звільняли з роботи, викликали на допити, багатьох арештовували. А 11 серпня 1972 року у приміщенні прокуратури Львівської області під виглядом виклику на черговий допит у справі дружини було заарештовано і вас. Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, ви з дружиною не шкодували про свою відверту громадянську позицію? Адже на довгі роки без батьків залишилася ваша донька Зенислава, а на даний момент їй виповнилося лише 9 років. Ну, в той момент, коли арештували її, а потім мене, ми нічого не шкодували, бо ми не могли навіть з собою перекинутися словами і подумати, чи ми шкодуємо, чи ми не шкодуємо. Ми просто жили так, як тоді жили багато людей, так званих шестидесятників, про яких я хотів вам окремо ще розказати. Це люди, які, ну, шукали собі якогось заняття.
А яке було тоді заняття? Читати. Щось читати. Та й тепер мало хто зі студентів і молоді читає книжок і бігає до книгари. А ми бігали і шукали хоч би якийсь один віршик, хоч би якийсь один оповідання, яке би нам щось дало, просвітило. Ми були спраглі того слова. Ну, чому, може, теперішня молодь не спрагла? Бо вона має все. Вона може про все довідатися, і їм то вже нема потреби. А ми хотіли того. Ми чекали на якийсь такий крок наших, ну, скажімо, поетів, чи там потім прозаїків, публіцистів, які би щось сказали на захист української справи, на захист мови, культури, ну і всіх інших проблем, релігії і так далі. І з'явилися такі твори. Це були перші шестидесятники, старші, які писали такі розпачливі або критичні, ну, залежить від жанру тої поезії, вірші про Україну. Це, перш за все, Симоненко, Ліна Костенко, Вінграновський, перші речі Драча і так далі. І у Львові теж, в свою чергу, появилися поети, які щось таке писали і зачіпали ту болючу для нас тему. А їх твори не друкували, ті твори, які ми шукали. Інші твори їхні і друкувалися, але не ті, на які ми полювали. І тому ми переписували якийсь віршик Симоненка. Або, в кращому випадку, передруковували на машинці друкарській. Ну, тепер то нема проблеми розтиражувати якийсь вірш, передрукувати і так далі при сучасній техніці. А тоді найвищою технікою була друкарська машинка, яка була зафіксована в КГБ. І коли ти друкуєш на тій машинці і не знищиш першої сторінки тої, ну там кальку закладалося, можна мати було 5-6 відбитків, то КГБ відразу виходило на ту машинку. Вони знали, що та машинка є в такій-то установі або в такої приватної людини. І робили обшуки, шукали, звільняли з роботи. Потім, в 65-му році, за той сам видав, а то вже став сам видав, бо сам видав, колись цей письменник Бар'яни десь в 27-му році видав свою поему «Марія» і написав «Сам видав». Тобто вона не пройшла через ту партійну цензуру, чи, може, тоді ще й не було дуже партійної цензури, але він похвалився, що він сам видав в якомусь маленькому містечку, якщо я не помиляюся, Лохвиця десь на Полтавщині. І це слово «сам видав» стало «сам видавом». Ось це був «сам видав». Ми придруковували гори тих творів. І вони ходили по руках, всі бігали один до одного, маєш щось свіже, маєш то, а того ти дістав, і ми передавали один одному. Отут є ваш краянин лікар Григорій, він, по-моєму, теж був в тому сам видаві, теж займався тим передруком. Тих, чи він займався, але принаймні він хотів і читав ту літературу. Отак. Але радянській владі з того вже було забагато. І в 65-му році відбулися перші арешти на Україні і у Львові. І у Львові арештували дуже багато знайомих, а мене і Ірину тягали на допити як свідків. Якби ми були щось, ну, не так себе повели чи щось, звичайно, ми були б теж заарештовані і суджені. В 66-му році відбувся суд, обласні приміщення суду у Львові над Львів'янами, бо в Києві то було окремо. Ми пройшли свідками з Іриною. Ну, якось нам вдалося, ну, пройти по межі дощ. Тобто нас не засудили,
відпустили, ну, Ірину звільнили з роботи, і вона вже до самого арешту, там 7 років чи 6 років, не мала постійної роботи. Її ганяли, вона там хитрувала, десь там пішла, трошки попрацювала в бібліотеку, там десь на подовжений день. Ну, поки не розкусили, хто вона, знову її звільняли, то таке. Мені пощастило, бо я мав директорку, комуністку зі Східної України, яка дуже мені чомусь довірилася і дуже мене шанувала. І вона ходила до обкому партії мене захищати завжди. Навіть коли вони дістали мої перші вірші, от, бо я теж вже був як активний сам видавець, тобто не тільки друкував і поширював, але й писав для сам видав. І мої перші вірші були про українські традиції, про українську церкву, про українські свята. Ну, така тематика, яка тоді взагалі була нечувана, ніхто про таке не міг писати, бо це була антирадянщина. Треба було писати про партію, про Леніна, про великий братній російський народ, про цей п'ятирічки і так далі, багато інших тем, про які ви, мабуть, і не чули, і вже і не буде, і не дуже вам того потрібно вже і знати. То було зовсім інший світ. Але моя якось була щасливіша тим, що в мене не було паровозів. Всі інші, щоб надрукуватися, мали паровози. Що таке паровози? А це вірш про Леніна, про партію, ну то, що я називав, про, щоб догодити совєтській владі. І якщо тих віршів не було, тих паровозів, то ніхто книжку таку ніхто не друкував. У мене вийшло, що немає ні одного паровоза. Тому що вона була поміж іншими поетами, які мали ті паровози. І так якось щасливо не дочиталися і видали мою книжку. Але відразу мене потягли до обкому партії. Книжка була заборонена тут, принаймні на Західній Україні, у Львові, то точно. Вона продавалася в цьому, десь там на Східній Україні, мені привозили зі Східної України. У Львові, до Львова вона не дійшла. А чому? На вулиці Жовтневій Дорошенка продавалася, це не поезія. Оця? Так. Ну, не може. Була її. Випадково, очевидно. Ну добре. День чи два. Ну бачиш, я вже тепер буду знати. Так. Називається «Вітер». Ковтни мене біла дорога. Ковтни мене біла добра осене. Запахло роменовим ромом вітру мого стоголосся. Вітер мій знову надимає бандери дністрових лодій. Вітер з нами, над нами, з моїми полками в поході. Вітер коням требить гриви, короговками грає на списах. Вітер мій вірний гридень, гридень князя Осмомисла. Десь там княгиня в Путивлі, чадо моє Ярославна, мужу в поганській пустелі вітер отецький послала. Вітер загоїть рани, вітер вітчизною пахне, вітер з нами, над нами, в поході з моїми полками. Залізно йдемо в гущі, несемо щити, як скрижалі. З Галича вітер цілющий, з Галича вітер державний. Ковтни мене біла дорога, ковтни мене добра осене, запахло роменовим ромом вітра мого стоголосся.